Пане Олеже, ще десь близько місяця тому говорили про те, що місяць-півтора тому говорили, що от якраз серпень, коли вже дійде більшість західного озброєння до нас, можливі так і контрнаступальні дії, і можливо якась ось зміна масштабна на фронті. Час іде, ми спостерігаємо якісь процеси, деякі території тимчасово окуповані, за деякі навіть боротьба, вочевидь, не розпочиналася. Темпи такі, які вони є, надходження цього західного озброєння. Якщо говорити, чи буде в серпні якийсь перелом або якась масштабна зміна у цій війні, буде вона чи ні, на вашу думку? Чи ми не будемо прив'язуватися до місяців? Ну, я думаю, що варто прив'язатися. Чому? Тому що Російська Федерація анонсує на середину серпня масштабний наступ. Тому нам треба поспішати і треба теж готуватися до або його відбиття, якщо не надійде зброя в необхідній кількості, або до власного переходу в контрнаступальну операцію. На жаль, ми не можемо прогнозувати стосовно нашої сторони, тому що, ну, як сказав пан Різніков, він тримає інтригу стосовно постачання і об'ємів, і обсягів тої зброї, яка йде. Єдине, що нам з вами залишається, це сподіватися на те, що ці обсяги відповідають нашій заявці, і ці обсяги дадуть і терміни дадуть нам можливість формувати угруповання для проведення контрнаступу. І це відбудеться скоріше, ніж Росія перекине ті резерви, які вона сьогодні намагається сформувати для відновлення наступальних дій.